Ну що? Я готовий. Іду за тобою. Давай скачаю. Увесь світ згас, так темно стало, так був час неприємності, брали милувались моїми думками, які згасали, які згасали, доки ти не відкрила мені світло у пітні, доки ти не відкрила мені очі, бачиш, ти ж не світиш. Трошки. От так, як треба.